Близько 22:45 ворог шахедами завдав удари по цивільним об'єктам Слобідського та Салтівського районів Харкова. Окупанти випустили 6 ворожих безпілотних літальних апаратів, зафіксовано 4 влучання. Є поранені. У Слобідському районі у 2 багатоповерхівках вибиті шибки. У Слобідському районі у 2 багатоповерхівках вибиті шибки. Зранку почнемо закривати вікна усіх постраждалих квартир. Є понівечені авто, але головне, що немає загиблих. Постраждали 3 людей, всі у легкій формі. Маємо черговий приклад того, що російський агресор б'є по житловим кварталам. Туди, де немає жодної військової інфраструктури. Тероризм у чистому вигляді. Внаслідок атаки шахедів постраждало 4 цивільних громадян – 3 чоловіка і 1 жінка, повідомили поліцейські, які працюють на місцях подій в 2 районах міста. 85-річний чоловік отримав осколкові поранення. Першочергову допомогу йому надали співробітники полку поліції особливого призначення. 44-річний чоловік зазнав контузію. У чоловіка 1965 року народження гостра реакція на стрес. Всі цивільні. На місцях подій працюють слідчо-оперативні групи, криміналісти та вибухотехніки. Речові докази уламки БПЛА «Шахет» будуть направлені на експертне дослідження. Пошкоджені житлові будинки, автомобілі, магазини додають в Харківській обласній військовій адміністрації. За даними рятувальників, протягом доби ворожі війська спричинили 2 пожежі у Харкові. Внаслідок ворожої атаки безпілотниками по житловим кварталам Харкова сталося декілька осередків займання у різних районах міста. Горіли дах приватного житлового будинку, гаражі, 2 легкових автомобілі, дах 2-поверхової та приміщення адміністративної будівлі. Загальна площа усіх пожеж склала близько 100 квадратних метрів. Крім того, пошкоджені поруч розташовані багатоповерхові житлові будинки та торговельний заклад. Також протягом доби окупанти завдали артилерійських та мінометних ударів по більш як 17 населених пунктах області. О 10:30 кабами обстріляно приватне підприємство у селі Грачівка Куп'янського району. Без постраждалих. О 13:00 відбувся ворожий артилерійський обстріл, внаслідок якого пошкоджено приватний будинок у селі Моначинівка. О 12:20 відбувся ворожий обстріл ракетою Х-59 селища міського типу Коротич Харківського району. Без постраждалих. Близько 13:00 у Вовчанську внаслідок мінометного удару пошкоджено приватний будинок. Близько о 16:15 здійснено ракетний обстріл С-300 села Лісне Дергачівського району, без руйнувань і постраждалих. О 18:55 у селі Лісне Харківського району відбувся ракетний удар, ймовірно «Іскандер-М», без постраждалих. Близько 19:30 окупанти з артилерії обстріляли село Івашки. В результаті 9 ударів було пошкоджено 2 двоповерхові багатоквартирні будинки. О 12:45 у селі Леман Вовчанської громади пошкоджено приватний будинок. Потерпілих немає. Бої на лінії фронту тривають. За даними військової адміністрації, на Куп'янському напрямку українські військові відбили 5 атак РФ біля Синьківки. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нгуен, Харків Новини.